Я пропрацювала 43 роки. Нарешті отримала більшу пенсію. Вірю, що буде краще. За гроші, які залишаються в громадах, ми будуємо дороги, спортивні майданчики, дитячі садочки та школи. Ми позбулися радянської системи освіти і навчаємо дітей, використовуючи найкращий світовий досвід. Почали знімати якісні українські фільми. Наше кіно повертається на великі екрани. За ці роки українська армія стала набагато сильнішою. Український воїн став надійним гарантом нашої безпеки.